Стратегія мирних переговорів щодо України. Вашингтон Пост дізнався про поїздку Рюте до Трампа. Генеральний секретар Альянсу може вирушити у приватну резиденцію республіканця, з'ясували журналісти. Новий генеральний секретар НАТО Марк Рюте найімовірніше стане провідним представником Європи в дискусіях із республіканцем Дональдом Трампом, якого обрали новим президентом Сполучених Штатів Америки. Очікується, що незабаром генсек Альянсу відвідає Штати, щоб поговорити з американським політиком про стратегію переговорів щодо миру в українській державі, повідомив журналіст The Washington Post Девід Ігнатіо, посилаючись на інформацію кількох чиновників. Рюте незабаром вирушить у Марк-а-Лаго, приватна резиденція Трампа у Флориді, щоб обговорити стратегію мирних переговорів щодо України, наголошується у матеріалі. Високопоставлений німецький чиновник спрогнозував, що генсек НАТО може спробувати донести новообраному лідеру США. Послання Рюте Трампу може полягати в тому, що в інтересах Сполучених Штатів Америки і Європи встановлення справедливого і міцного миру, який не заохочує агресію Російської Федерації і може забезпечити міцні гарантії безпеки для України. Нагадаю, Дональд Трамп до обрання президента Сполучених Штатів Америки неодноразово говорив, що може швидко завершити війну в Україні, однак не уточнював, як саме може досягти такої мети. У центрі уваги – Україна. Переговори про мир можливі чи ні? У середині листопада президент Володимир Зеленський говорив, що мирні переговори з Росією можливі лише у тому разі, якщо наша країна буде сильною не наодинці з убивцею. Раніше російський диктатор Володимир Путін висунув ультиматум для припинення бойових дій в Україні. Зокрема, ватажок росіян захотів, щоб Україна відмовилася від Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, а також окупованого тимчасово Криму. Київ не раз говорив, що від своєї землі і від людей, які там живуть, не відмовиться.